Розпочалось друге засідання 9-ї сесії Хустської районної ради із затримкою. Депутати внесли зміни до бюджету на 2017 рік та погасили заборгованість з виплати заробітної плати техпрацівникам навчальних закладів за 2 місяці. На розгляд сьогоднішньої сесії було винесено 11 питань. На президії Хустської районної ради, що відбулося в четвер, було домовлено, що на розгляд сьогоднішньої сесії ми винесемо тільки 3 питання. Чому обранці прийняли рішення розглянути тільки 3 питання, розповів опісля голова райради. У нас готується бюджетна сесія. І оця бюджетна сесія, ми плануємо, що в грудні місяці повинна ув'язати комплекс питань розвитку району на слідуючий 2018 рік. Тому що досить велика кількість питань, які необхідно обговорити їх на президії, обговорити їх на засіданнях комісії. Розпочали засідання із офіційної відповіді Києва щодо фінансової підтримки Хустського району. На першому засіданні 9-ї сесії Хустської районної ради депутатами Хустської районної ради було прийнято рішення звернутися у Кабінет міністрів, Міністерство освіти, Міністерство охорони здоров'я і Міністерство фінансів щодо виділення додаткових державних субвенцій для погашення заборгованості по заробітній платі, а також по енергоносіям, які є у нас у відділі охорони здоров'я. То є відповідь від Міністерства фінансів, які нас направляють, яким чином можна вирішити то чи інше питання. За словами голови ради, Мінфін не врахував, що Хуст – місто обласного підпорядкування і у нього окремий бюджет. Тому Юрій Іванчук каже, недоцільно брати загальну цифру доходів і міста, і району. Однак позитивні зрушення є, бо й стабілізаційну дотацію район нарешті отримав. Це 6 мільйонів 187 тисяч, із них 5 мільйонів 200 тисяч, вони йдуть чисто на виплату заробітної плати. Верніше, правильніше буде сказати, на виплату заборгованості по заробітній платі за вересень, жовтень і початок листопада місяця. Говорили про аварійні електричні опори у Купашневі та їх заміну. Адресували звернення обленерго в Ужгород та Хуському РЕМО. Далі виключили зі складу фракції партії БПП 2 районних депутатів – Сергія Келемана та Назарія Павлія. Причина у повідомленні не вказана. Я ніколи не зраджував тим принципам і політиці, яку формулювала, яку пропагувала політична партія «Блок Петра Порошенка». Я ніколи не ставив власні амбіції вище, на зміну людей, які адресували це повідомлення. Перевіримо підставність прийняття даного повідомлення відповідного рішення. Далі внесли зміни до районного бюджету на поточний рік. Завдяки фінансовій підтримці міста Хуст по утриманню об'єктів спільної власності, державним субвенціям та стабілізаційній дотації дохід району збільшився у кілька десятків мільйонів, які потрібно було оперативно спрямувати відповідно до розпоряджень. Передбачено внутрішній розподіл по відділу охорони здоров'я. Це зменшується видатки загального фонду по перелінії найбільшої допомоги населенню на капітальний ремонт інших об'єктів. Ми планували друге засідання 9-ї сесії провести трошки пізніше, в перших числах грудня місяця. Депутати зреагували на те, що є розподіл державної субвенції в межах області. І на протязі 2-3 днів фактично зібралися на сесію і рішенням сесії затвердили прийняття цієї субвенції і розподіл субвенції по головним розпорядникам коштів. Наразі залишається у нас відкритим питання відносно виплати заробітної плати у повному обсязі за листопад місяць і у грудні. Тож наразі мова йде про 6 мільйонів 187 тисяч 698 гривень, з яких більше 5 мільйонів пішло на погашення заборгованості з виплати зарплатні. На оплату праці зразу лягає 5 мільйонів 85 тисяч 907 гривень. Якщо розбити оці 5 мільйонів по тим напрямкам фінансування, то я хочу озвучити, що 4 мільйони 121 тисяча – це йде технічним працівникам загальноосвітніх шкіл, 267 тисяч – йде загальноосвітні школи санаторії, 56 тисяч – йде на школи, які займаються корекцією фізичного виховання, 641 тисяча 160 гривень – йде на позашкільну роботу. Району та області у цілому, аби без боргів завершити рік, необхідно значно більшу суму. Області необхідно було 194 мільйони, з яких поки що на даний час нам перерахували тільки 47 мільйонів. Тобто бачимо, що із 100% необхідних до виплат нам забезпечили тільки 20.
Наразі тривають певні бюрократичні процедури, які мають місце безпосередньо перед виплатами. Чекаємо довідку, з камінною, безпосередньо вже і кошти, і проводимо оплату. Всі підготовчі процедури для оплати ми найближчі здійснюємо. До кінця тижня, максимум початок наступного, наші з вами мешканці району отримають заробітну плату. Станом на вечір п'ятниці гроші на рахунки місцевих ще не надійшли. У РДА наразі кажуть, що Київ повинен профінансувати все з понеділка. Однак уже у ході сесії більшість районних депутатів переймалися питанням, як розрахувати людей за листопад та грудень. Це має бути пріоритет. Є в районній раді якісь гроші, коштом було так чув, що 500 тисяч минулий раз виділили. Тобто все, що є, позабирати, позагрібати всі бюджети Києва в районі і дати технічному персоналу. Іде Новий рік, іде Різдво, і давайте нормально закінчимо це. Зарплата – це є, на нашу думку, це є святе. Чи не вперше за останній час у залі засідань були присутні депутати, які тривалий час участі у сесіях не брали. Ті депутати, які вболівають за Хуський район, вони безпосередньо досить оперативно збираються на засідання сесії. Ті, які лише говорять, що їм цікавий район, а насправді участі у реальному житті – не сильно беруть. Ви бачили, сьогодні два депутати були на засіданні нашої сесії, але не брали участі у голосуванні. Це не красить депутатів, ну, принаймні, у них є свої зобов'язання перед виборцями. Бюджетну сесію у Хуському районі готують на грудень.